Ну, це можливо бути, може бути екологотехногенна катастрофа. Ці всі викиди опиняться в довкіллі, і для густонаселеного міста це буде велика небезпека. Купи мотлуху і відходів, жахливий сморід. Все це про сміттєзвалище в Мукачеві у мікрорайоні Шипка, де, власне, зараз знаходимось і ми. У європейському місті номер один на Закарпатті. Так, з цим, безумовно, потрібно щось робити, переймаючи досвід і практику світових країн. Однак зараз уявіть, що весь цей мотлух і сміття мають намір просто спалити. Пластикові пляшки, батарейки – все в одну купу без сортування. Якими будуть наслідки для закарпатців? Так, мова йде про той самий сміттєспалювальний чи сміттєпереробний, його називають по-різному. Завод, який невдовзі мають збудувати у Мукачівському мікрорайоні Борок-Телеп. Саме тут рівно місяць тому обурені жителі усього міста об'єдналися і влаштували масовий протест. Зараз розглянемо питання в деталях. Забудовником майбутнього заводу є товариство «Євроконтинент», компанія, що відповідає за технологію будівництва «Інсіл Дойчленд». За словами їх представників, сміття на підприємстві перероблятиметься в техніці піроліз, що в перекладі означає розчищення вогнем. З цього приводу ми поспілкувалися з екологинею Оксаною Станкевич-Волосянчук, аби з'ясувати, сміття спалюватиметься чи перероблятиметься, і відповідно, чи загрожує така технологія місцевому населенню. Ну, це поганий сигнал, коли інвестор на початку дає неправдиву інформацію. Мова йде про технологію піролізу, а технологія піролізу – це одна з технологій сміттєспалювання. Тобто на сьогодні існує кілька технологій сміттєспалювання. При доступі кисню – це класичний спосіб, і піроліз або газифікація, де доступ кисню, ну, взагалі обмежений або його взагалі немає. За словами екологині, піроліз – технологія спалювання сміття, аж ніяк не переробки. А отже, і наслідки функціонування такого заводу у місті, ймовірно, можуть стати плачевними. Ну, будь-яка технологія сміттєспалювання, вона є небезпечною. Тому що при спалюванні з відповідної кількості, ну, скажімо так, відносно небезпечних відходів, утворюється, ну, до 30% відходів особливо небезпечних. Тобто це є однією такою характеристикою, з характеристик сміттєспалювання. Неважливо, яка технологія застосовується, чи спалювання при доступі кисню, чи спалювання без доступу кисню, але ми отримуємо особливо токсичні відходи, які кудись треба подіти. Тобто, якщо ми говоримо про технологію піролізу, то там утворюється зола, токсична зола, яка... В нас в Україні ніде не захоронюється, в нас немає таких полігонів для захоронення небезпечних відходів. Тобто мова йде про те, що його треба буде вивозити за кордон, і там за відповідну плату треба буде захоронювати. Також ми отримуємо рідкі небезпечні відходи, додає жінка. Тобто там використовується вода, яка також буде забрудненою. При таких заводах потрібно будувати ще очисні споруди, які би мали очищати воду. Ну і третя фракція – це гази. Гази, вони так само є фракції небезпечних газів. В деяких аналітичних документах зазначаються навіть канцерогени. Тобто мова йде про встановлення фільтрів. Отже, цей завод повинен бути оснащений і фільтрами для очищення води, і фільтрами для очищення повітря. Якщо інвестор заявляє про те, що в нього нуль відходів, то відповідно вже він сигналізує про те, що він не збирається особливо встановлювати ніяких очисних споруд і ніяких очисних фільтрів. Більше того, ми знаємо, що самі фільтри, вони, ну, десь в ціну самого заводу. Тобто такі заводи, як правило, надзвичайно дорогі, і вони дорогі як на етапі будівництва, так і на етапі експлуатації. Схоже, підприємства можна зводити в країнах, де дуже добре розвинена система державного моніторингу стану довкілля і держекологічного контролю. Але наша країна до таких не належить, заявляє пані Оксана. Тож наслідки спалювання сміття для міста і цілого регіону можуть бути дуже і дуже страшними. Ну, це можливо бути, може бути екологотехногенна катастрофа. Мова йде про викиди газів. І особливо небезпечними є діоксини і фурани, це канцерогени, це, власне, те, чого найбільше треба боятися. Вони, більше того, вони депонуються саме в ґрунті, тобто, ну,
Ніхто не скаже, який регіон може бути забруднений, куди вітер подує, де воно осяде дощами. Якщо мова йде про забруднення води, то вода, звичайно ж, буде потрапляти в річку, і це буде небезпечно, зокрема, для річки Латориця. В країні, де немає добре розвиненої системи державного екологічного контролю і екологічного моніторингу стану довкілля, будівництво таких заводів взагалі є злочином. Проти будівництва сміттєпереробного заводу і представники депутатського корпусу Мукачівської міської ради. Серед них Роман Бігунець. Чоловік каже, частка таких заводів, який планують збудувати в Мукачеві у Європі, складає лише 3%. Більшість заводів у Європі дійсно сміттєспалювальні, проте вони працюють за принципом пошарового спалювання на колосниковій решітці. Але принциповою відмінністю в Європі є те, що власне спалюється лише те сміття, яке не може бути перероблене іншим чином. Таким чином, фактично, відсоток сміття, яке спалюється в Європі, від загальної кількості, від 10 до 20%. Нам пропонують завод, якому буде в замкнутому циклі спалюватися все сміття без ніякого сортування. Що, в принципі, на нашу думку, суперечить світовій концепції переробки сміття, тому що не дисциплінує населення до того, щоб сміття якось сортувати, щоб його якось переробити, а навпаки показує, що все можна просто спалити. Думку підтримує і депутатка Юлія Тайпс. Каже, не відразу дізналась про будівництво такого заводу в Мукачеві. Ця тема, за словами жінки, чомусь спочатку була за завісою. Для мене, взагалі, як для простої громадянки міста Мукачева, мешканки міста Мукачева, сама тема сміттєпаління, спалювання сміття взагалі, взагалі якась неадекватна і взагалі непродумана, тому що це минуле століття, і хоча дуже багато апелюють тим, що у центрі Відня знаходиться такий завод, і багато таких заводів є у Німеччині, в інших країнах, але без сортування сміття, без належного приучення до екосвідомості наших мешканців, нашої територіальної громади та всього Закарпаття, неможливо боротися з сміттям. Тому для мене було дуже дивно, що такий завод хочуть побудувати дуже близько до розміщення житлових будинків, до розміщення дитячого садка, до розміщення дитячої лікарні. Аби знайти відповіді на питання, пані Юлія зініціювала збори керівників депутатських фракцій, на яких мукачівські обранці мали змогу поспілкуватися з забудовником заводу та компанією, що відповідає за технологію будівництва – «Інсіл Дойчленд». На сайті останньої вказано, що подібні проекти вже реалізовані в кількох українських містах. Ми робили відповідні запити у міста, в яких, за словами цієї компанії, вони побудували заводи сміттєпереробні. З цих міст нам надійшли відповіді, що заводів ця компанія там не будувала. Крім того, при спілкуванні з представником, головним інженером, чи інженером він назвався, цієї компанії, дуже було багато питань, на які, власне, не надано було відповіді. По-перше, дуже багато є обману вже на самому старті, тому що компанія «Інсіл», яка позиціонує, що такі заводи вже існують в Україні, успішно працюють, насправді їх не існує, тобто вже обманюють, не розуміють чому. По-друге, вони позиціонують всюди, пояснюють, що це сміттєпереробний завод, а це насправді сміттєспалювальний. Безпосередньо на самій зустрічі в нас було дуже велика кількість запитань, на які, в принципі, і забудовники, і представник інвесторів фірми «Інсіл» давали досить такі плаваючі відповіді, не конкретику взагалі. І не змогли відповісти нам на зборах з керівниками фракцій щодо того, звідки будуть брати необхідну кількість сміття, адже потужність заводу – це 100 тисяч тонн сміття у рік. Нам надали відповідь, що після того, як спалять все сміття в місті Мукачево, почнуть рекультивовувати полігон для захоронення твердих побутових відходів. І після того, вже як закінчиться там сміття, власне, відповіді конкретно не прозвучало, звідки буде братися сміття. Нас, власне, турбувало, щоб не завозили це сміття з інших областей, із цілої України сюди, щоб його спалювати, оскільки заводу потрібно буде себе самоокуповувати якось. Нас запевнив забудовник, що завозитися сміття з інших областей не буде. Але яким чином орган місцевого самоврядування буде це контролювати вже після того, як це буде процес запущено, нам невідомо. Особисто я вважаю, що будувати такого роду об'єкт потрібно між населеними пунктами.
максимально віддалено від житлової зони, тим самим врахувати думку громади і не збурювати цим мешканців міста. Хочу додати, що я, власне, вивчав питання про той самий завод, який нам демонстрували інвестори, та їздив до Німеччини особисто його побачити. Тож маю багато цікавого відеоматеріалу, який можу вам надіслати. Але про це дивіться вже в наступному випуску. А поки про товариство «Євроконтинент», яке і має намір будувати сміттєспалювальний завод на території міста. За інформацією, що міститься у відкритих джерелах, зокрема сайту opendata.ua, компанія має чимало боргів, серед яких заборгованість перед АТ «Комерційний інвестиційний банк» на загальну суму 19 мільйонів 132 тисячі гривень. Податковий борг у розмірі 156 тисяч гривень та є фігурантом у кримінальній справі щодо ухилення від сплати податків шляхом ввезення на митну територію України дороговартісних товарів та транспортних засобів під замовлення із заниженням фактурної вартості. Більше того, сама земельна ділянка, на якій планують побудувати завод, вже перебуває під арештом в якості забезпечення виконання цих зобов'язань. Варто додати, цікаво, що вже 15 травня на сайті Мукачівської міської ради з'явився проект рішення щодо продажу земельної ділянки, яка є суміжною до арештованої на земельних торгах. Вочевидь, така ділянка необхідна також для обслуговування сміттєпереробного заводу. Тож, як бачимо, тема будівництва сміттєспалювального заводу не вивчена. Дії забудовники та компанії-виконавця викликають чимало запитань і є сумнівними. А на важелях стоїть життя та здоров'я мукачівців і жителів усього Закарпаття. Адже наслідками реалізації такого недбало вивченого проекту може бути справжня техногенно-екологічна катастрофа. Ми продовжуватимемо вивчати питання будівництва сміттєпереробного заводу і надалі, і повідомлятимемо вам про все, що вдасться з'ясувати. Вже на наступному тижні дивіться про завод у Німеччині, який побудувала фірма «Інціл Дойчленд», який днями відвідав депутат міської ради Олександр Яцканич. Далі більше на М-студіо.